Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ірина Матвіїв. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на Сході з бійцем 24-ї механізованої бригади Тарасом Гривелом. Тарасе, вітаю тебе. Дякую, що знайшов час прийти до нас. Ти нещодавно повернувся із зони АТО. Розкажи, будь ласка, скільки часу там пробув і яка зараз ситуація на лінії розмежування, незважаючи на так зване перемир'я? Останній термін мого перебування – 4 місяці. Безпосередньо Луганщина, Бахмутська траса, яка кожного дня є в новинах тепер. Ситуація доволі така, ну, непевна, тому що маємо кожного дня, чи там безпосередньо наші підрозділи, чи сусіди, які з нами десь там поруч є, їх кожного дня обстрілюють. Тобто Золоте, Новотошківка, Кримське з боку Сокільників, ці всі географічні назви, вони на слуху. І бої доволі серйозні, і обстрілюють із градів, і з умовно відведених 120-мм мінометів, і з таких, що дозволених ніби, але також під час перемир'я мінометів 82-мм. Тобто йде така постійна, напружена якась ситуація, яка має, ну, не до кінця зрозумілі стратегічні цілі, тому що на загал вони обстрілюють, ми якийсь час мусимо вичекати, щоб переконатися, наскільки наступ, спроба наступу є загрозливою, і тоді давати відповідь якусь серйознішу. Натомість навіть один постріл може завдати шкоди, смерті, і не одна людина вже загинула і серед мирних, але дуже багато вже загинуло або поранених серед наших бійців, в тому числі 24-ки. Як здається стримувати цей наступ, і чи вам дозволено все-таки відкривати вогонь у відповідь, коли відбуваються ці атаки? Проходить деякий час, тобто, звичайно, як є реальна загроза, то ніхто там не чекає, не телефонує, не реагує на якісь там умовні накази, спостерігайте. Навіть скажу так, що це є звичайний варіант нормальної поведінки, коли спочатку дати відповідь ворогу, який там підліз на 300, 400, 500 метрів, а тоді доповісти про атаку. Тому що, ну, книжки вимагають одне, чи якісь там папери, але є звичайний якийсь інстинкт самозбереження. Як тобі видається, що буде далі? Чи піде Путін у наступ? Яка там атмосфера взагалі на лінії розмежування? І чи стягуються нові сили, і хто воює зараз по той бік фронту? Ну, я хочу сказати, зібравши таку силу, треба або розпускати, або йти в наступ. Щоб розпускати, потрібно обґрунтувати російському командуванню, Путіну, своїм людям, найперше своїм громадянам, чому вони це роблять. А потім обґрунтувати тим людям, яких тримали, готували до війни, і що, йдіть додому. Тобто відступу, як такого, розпуску не буде. Буде більша, менша, але спроба наступу. Або будуть чекати дійсно на те, щоб третя сторона, там міжнародна сторона, грізно пальчиком сказала ай-яй-яй. І тоді, ну, для російської сторони є підстави сказати, ми змушені піти там на поступки міжнародній спільноті. Тобто їм треба якось зберегти лице. Поки що вони не мають сценарію, за яким вони можуть краще відступити і відпустити своїх військових там додому, там відпочивати. Ну, от напередодні саміту G7, так, вкотре Росію не запросили, і, власне, вона виключена з цієї світової спільноти, посилилися обстріли, і був потужний наступ на Мар'їнку, ми це знаємо. Можна чекати чогось до 22 червня, Путін любить символічні дати, так, нам це теж відомо. І чи зараз більш інтенсивні обстріли, чи все-таки зберігається якась така однорідність в цих... Останні дні взагалі дуже напружено, навіть так, останній тиждень. Але скажу, крім 22 червня, є ще 28 червня, День Конституції. Це навіть, можливо, більше буде спроба на 28-е, на наше свято, показати якийсь такий момент. Тобто своїх громадян російських можна переконати в доцільності наступу на 22 червня, що ми помстимося там за 41-й рік фашистам. Нехай. Але
проти нас, вони хочуть також використати наші святкові дні, наші урочистості. Хоча, ну, знову ж таки, я на цьому наголошую, що їхній наступ, який би був в березні, був би великою мірою результативнішим, ефективнішим, ніж те, в якому стані наші війська є зараз. При всіх недоліках, при всіх недопрацюваннях, при всіх негативах, які не ліквідовуються, або там ліквідовуються занадто помало з нашої точки зору, це вже не ті війська, які були там квартал назад, рік назад. Це зовсім інша армія. По той бік фронту воюють російські кадровики вже? Тобто місцеве населення, озброєне автоматами, воно не є головною силою, так? Там вже лишилося мало того місцевого населення. Хіба що хтось із них захотів професіоналізуватися в військовому напрямку, проходив там не однотижневі, не одномісячні якісь такі курси, семінари, підготовку на полігонах російських. Тобто це вже такі майже професійні військові, я би їх вже менше відрізняв від російських кадровиків. Але з іншого боку, все одно в російського командування, яке всім заправляє, ставлення до тих частин таке, ну, зневажливе. Тому що вони цінують своїх військових, а то розхідний матеріал. Тільки той розхідний матеріал насправді не має куди подітися. Це, знову ж таки, в Росію їх не пустять, на місці їм залишатись не можна, в Україну страшно, навіть якщо десь там прикинутися мирним. Тобто вони мусять іти там до кінця, такі своєрідні смертники. Це теж така проблема тих людей, які мусять іти до кінця. І чого тоді чекати, на твою думку? Що буде, власне, на окупованих територіях? Можемо спрогнозувати ситуацію через рік, через два, наприклад? Чи це буде Придністров'я? Чи це буде так званий заморожений конфлікт? Чи це буде розвантаження ситуації і повернення до складу України і, можливо, якісь домовленості? Як тобі видається, коли ти перебуваєш там в безпосередній близькості до цих територій? Я можу сказати, що з огляду на те, що з нашими громадянами, які на нашій вже території ніхто не працює, це буде максимальне замороження конфлікту. Ми не працюємо з тими людьми, які вже в нашій зоні відповідальності живуть, які цінують пенсії, які цінують той більш-менш спокій, але їх далі треба переконувати. Так переконувати, щоб вони своїм родичам, знайомим, які з тої сторони лишилися, передали цю інформацію, щоб вони стали нашими агентами впливу. Цього поки немає. Ще раз кажу, що така структура, як Мінстець, ну, невідчутна взагалі. Я навіть більше скажу, що навіть з власними солдатами нормально, інформаційно ніхто не працює. Тобто, якісь там зведення інформаційні доходять, але це не те. Це цього замало. Це не мають займатися люди, які безпосередньо також на передовій є, тому що це мусить бути якийсь роздатковий матеріал, листівки, ну, газети, і, зрештою, якісь такі речі. Це дуже важливо для того, щоб помалу перетворювати цей край на свій. А потенціал для перетворення там однозначно залишився, розвивається. Просто треба використовувати цю ситуацію. Бо інакше ми будемо мати дійсно чорну діру там Придністров'я, Абхазії з Осетією. Це той варіант, який, можливо, і не буде впливати в подальшому на територію України аж настільки сильно. Там набудуються охоронні якісь структури, там замінуються кілометри полів, і ніхто не пролізе. Але рано чи пізно нам ту землю треба буде повертати. Тобто наша земля. І цих людей також. І цих людей. Бо, знову ж таки, проблема в тому, що, ну, не знаю, такий дискусійний момент, наскільки ми повинні тих людей зараз інтегровувати там у львівське суспільство, якщо вони приїхали до Львова чи в київське. Не обов'язково. Нехай лишаються собі там жителями Донбасу з якимись там особливостями місцевої поведінки, там з любов'ю до свого варіанту часу проведення, нехай буде. Але вони мусять бути лояльними до України. А
того їм не ставиться за вимогу, не прищеплюється, не змушується. Хто, на твою думку, і як мав би це робити? Чи це мають бути волонтери, які будуть просто їхати туди і спілкуватися? Чи це має бути влада, яка буде прокладати мости, а не будувати стіни між цими територіями? Тільки влада. Угу. Тут навіть інакшого варіанту немає. Волонтери... ми не можемо все покладати на волонтерів. Ми, зрештою, там більше року утримуємо армію за рахунок волонтерів, так, по великому рахунку. Крім того, волонтери – це є люди зі своїми домашніми клопотами. Вони можуть приділяти свій власний час, але вимагати від них такої системної праці державницького значення – ми не можемо, тому що тоді ці люди залишаються без зарплати, без сім'ї, там відриваються від свого звичного часу проведення. Влада може створити якісь структури, чи там, зрештою, всі ці райадміністрації і подібні там установи, вони створені. Просто вони повинні отримати напрямок заходів. Нехай навіть ці заходи будуть первісно формалізовані такі. Діти, які будуть в них брати участь, вони приймуть це як очевидний факт. І через 5 років, через 10 років це для них не буде якась новизна, якась дивина. Це буде звичайний, нормальний момент. І знову ж таки протидіяти ворожій пропаганді. Тобто це є влада в першу чергу. Може ще суспільство ставити перед владою якісь завдання, щоб виконувало свою роботу. Це би могли бути якісь виїзні засідання уряду, так, наприклад, на цих територіях, зустріч з мешканцями. Гуманітарна ситуація, яка взагалі зараз там виглядає, і як, в якій ситуації опинилися мешканці, які живуть, власне, на цій нейтральній лінії, так, майже лінії розмежування, які не залишили цих територій. Чи мають вони продукти, чи мають вони можливість лікуватися, чи мають вони доступ до медицини і можливість навіть дивитися українські телеканали, що також важливо. Про гуманітарну ситуацію проблемно скажу, така якась обстановка, тому що, звичайно, там десь навіть доходить до того, що українські військові підгодовують місцевих жителів, там забезпечують якимись медичними послугами, допомогою, але в цілому буквально вся та територія, вся смуга зайняла тоді вичікувальну ситуацію. Те є сильніше, там вони будуть виживати. Тому що вони зараз не мають дійсно можливості там вижити. Вони бояться висловити власну позицію чи ту, чи ту. Тому що, а хто знає, що завтра буде? А якщо завтра село таке, то здадуть в одну сторону чи в другу. В принципі, там все дуже умовно, так? Цей варіант людей, які звикли підкорятися владі, він особливо відчутний на Донбасі. І якщо влада сильна, українська, вони будуть визнавати, любити, декларувати відданість українській сильній владі. Той момент сили. Треба проявити свою силу. Сила, перепрошую, в такому розумінні донбаському сила – це є вміння покарати, в тому числі посадити когось, там своїм рішенням заборонити щось і щоб ця заборона виконувалася. Оце є сила для жителів Донбасу. Ми знаємо, що Слов'янськ рік тому як звільнили, і досі там курсує тільки один поїзд, який йде на Київ, в той час, як там десятки тисяч біженців мешкають, які просто не мають можливості виїхати звідти в якийсь інший регіон, тому що дорого і тому що недостатні залізничні сполучення. Очевидно, що був варіант дати більшу кількість поїздів для того, аби люди могли мати зв'язок із рештою території України. І як відбувається так само інфраструктура, транспортне сполучення з тими містечками, де ти був, де залишаються люди, але які можуть потерпіти від обстрілів? Якщо завтра буде знову наступ, чи зможуть вони виїхати звідти, чи зможуть вони безпечно залишити цю територію? Чи мають вони можливість доїзду до більш безпечні міста та села? На якийсь там автотранспорт ходить регулярний, там раз-два рази на день. Але по великому рахунку там лишаються люди, які готові померти.
Це приклад будь-якого населеного пункту, люди, які знають, що завтра можуть початися бої, що вони можуть там не встигнути сховатися в підвалі якомусь, і вони готові померти. З яких причин вони не мають можливості поїхати? Тому що шкода хату тікати, тому що кидати, тому що немає куди тікати, тому що немає роботи. Це різні причини. Але також і дуже чітко видно, як тільки затихають оці всі випадкові перестрілки, кількість людей збільшується, зразу повертається додому. Тільки знову щось починається, знову ті, що можуть десь подітися, до родичів приїхати, ці покидають. Лишаються смертники. Люди похилого віку, як вони переживають цю кризу, старенькі, які залишені там наодинці та зі своїми буднями? І чи є можливість, чи працюють аптеки, магазини, чи є там ліки, чи є можливість купити собі найнеобхідніше для життя? Можливість купити є, бо якісь там мінімальні ті всі магазини працюють, тільки питання, чи достатньо їм грошей з одного боку. З іншого боку, старші люди, вони повільніші на підйом. Ну і такий якийсь мотив, що ми вже прожили своє, там буде видно. Можуть вітатися, можуть підтримувати, можуть пробувати вступати в дискусії. Але знову ж таки, вступати в дискусії з солдатом, який і так має свої обов'язки, це не виграшний варіант ні з одного, ні з другого боку. Ні той не хоче довго говорити, ні той не може щось йому там довести з якогось боку. Тобто ситуація підвішена і з нашої сторони. Ми можемо придумати собі, запропонувати якийсь варіант поведінки для того, щоб діяти і для того, щоб реінтегрувати Донбас, принаймні поки що нашу частину, в Україну. Як, на твою думку, мала би виглядати ця реінтеграція? Які би мали бути зараз перші кроки на зближення і на подальше налагодження добрих стосунків з тими регіонами і з тими мешканцями, людьми, які там залишаються? Перші кроки, які зараз є, це якась гуманітарна допомога. Вона має бути чітко з української сторони, з підкресленням українськості. Ніякі там гуманітарні конвої Рената Ахметова, ніякі якісь такі речі, які є показовими, насправді не вирішують ситуацію. Тобто така постійна допомога. Причому я скажу, що дійсно не годуємо Донбас, тому що кошти на якусь гуманітарну допомогу ті території виділяють закордонні партнери. Важливіше, щоб ця допомога доходила постійно, системно і доходила під українськими прапорами. Це дуже важливо. Другий момент. Це таке ніби закріплення, що Україна – це добре. Або там Україна – це допомога. Другий момент. Місцева влада, яка дійсно має якісь важливі впливи для вирішення тої ситуації, яка може щось просити, може щось вирішувати. І тоді це буде відрізнятися від тої ситуації, коли вирішують тільки військові там з протилежного боку. Тобто місцевий там сільський голова, там селищний міський голова чи якось мусить мати реальні важелі впливу. Тобто це ми повертаємося до тої системи місцевого самоврядування як реальної влади на місцях, яка зрештою і в нас тут у Львові там потребує таких реальних важелів. Просто ми маємо справу з тим Донбасом, якому ми пропонуємо трошки інакшу модель, ніж вони звикли, що хтось згори скаже. Ми кажемо, що ви на місці можете вирішувати. Дуже така популярна фраза в тих дискусіях, така болюча для них, фраза, що ви ж вибрали свою власну владу. Хіба ж то ми вибирали там, а що ж, то все вирішують в Києві. Щоб ці люди перестали кивати на Київ, а бралися самостійно вирішувати. І це пройде якийсь час, вони відчують смак
вирішення свого життя, там, власного якогось, і тоді вони таким чином зрозуміють, що Україна пропонує ширші можливості для тих, хто хоче працювати. Не чекати милості там згори, знизу, але так помалу переводити на рейки відповідальності за власні дії. І це буде той варіант істинної автономізації, їм можна буде повернутися до того моменту, що оце насправді ви мали хотіти бути в Україні самостійним якимось суб'єктом, а не якусь там Нову Росію вигадувати. І це подіє на деяких людей. Просто це дуже довгий шлях. Та сама децентралізація, так? Але чи не є тут ризик того, що дуже велика кількість населення Донбасу є, власне, озброєно? І чи не перейде тоді ця така, це народовладдя або більше розширення повноважень на місцях на якісь свавілля або нові правила гри, або якісь такі нове написання законів суто під цей регіон? Тобто є там особливості? Особливості є в кожному регіоні. Угу. Але я скажу так, що ту кількість зброї, яка є на місцях в кожному регіоні, нелегальної зброї, напевно, важко порахувати. І однозначно, що будуть якісь спалахи насильства. Це завжди після воєн. Це є певний період такого навіть побутового бандитизму. Плюс ще додасться політичний якийсь момент терору проти когось там. Плюс ще в нас є не вирішені ситуації із часів Майдану, недопроведена. Чи радше там формально проведена люстрація, не вирішені справи прокурорів і суддів, які чинять це. Ми зараз продовжимо говорити на цю тему. Збережи свою думку, мусимо зробити невелику паузу для реклами. Це програма «В об'єктиві». Не перемикайте.